Thank you.
Сьогодні у аеропорту відбувся такий цікавий флешмоб, присвячений джазу. Ви теж долучилися, які емоції? Коли бачиш очі людей, в них радість, здивування і захоплення. Взагалі джаз, якщо його виконують діти, він має особливу енергетику. Тому що вони чисті і вони собою, власне, передають цей позитив, цю емоцію. Взагалі, джаз і Львів – це речі, які неможливо розділити, тому що ми все своє життя джазуємо, ще з тих часів, як нас, до речі, король Данило заснував. Там тільки 100 тисяч гостей приїхало на джаз в цьому році, 300 музикантів з багатьох країн світу, джазових виконавців, ну і 38 статуеток Гремі у Львові приїхали до Львова. Мене вчора один спитав: хлопець, слухайте, а чому це у Львові відбувається? Тому що Львів – це круте місто. Я думаю, що кожне місто у світі хотіло би мати такий івент, але він є тут, тому що ми є Львів, ми є Україна, і це має бути завжди в нас.